будуть покарані. Так, товариство? І нехай та влада знає, як вони не хочуть зараз прикривати тих злочинців. Ви ж бачите, які вони шури-мури придумують. Вони вже дійшли до того, що вони чуть чи не нас звинувачують в тому, що Таню побили. Ну то взагалі, то такий вже повний ідіотизм, що далі нікуди. Але це є стиль діяльності тої влади. Вони по-іншому не вміють.